Метою нашої реформи не є просто, як казав Лукашенко, перетрахування кадрів, не просто перерозподіл повноважень. Метою є людина. Вперше реформа в Україні поставила метою покращення якості життя людини. З метою визначились та взялись задумане втілювати у життя. Вже рік функціонує Сатанівська об'єднана територіальна громада. За цей час вдалося розробити інвестиційно привабливі проекти, а також комплексну стратегію розвитку. Ми робили опитування, робили засідання робочих груп, де відпрацювала кожний населений пункт, який знаходиться сьогодні в об'єднаній громаді 11, надали свої пропозиції, що потрібно зробити в об'єднаній територіальній громаді. Серед визначених завдань – водогони, дорожні покриття, освітлення, освіта та створення робочих місць. Сьогоднішній день розроблено більше 50 проєктів, де пройшли експертизу. Це водогони, ремонт доріг, благоустрій територій, заміна вікон і так далі. Це дасть першу чергу необхідність для того, щоб можна було зекономити також кошти. Робочою групою також напланувалось питання по створенню робочих місць, щоб було наповнення бюджету. Наразі Сатанівській об'єднаній тергромаді фонд регіонального розвитку надав майже 6 мільйонів гривень на 3 роки. Проте, чи буде таке щедре фінансування і надалі, невідомо. Тож стратегія розвитку передбачає економічне піднесення Сатанівської об'єднаної територіальної громади. Цей план вже почав частково впроваджуватись. Тобто водогони, які були включені в стратегію розвитку, це по Іванківцях перша черга, ми вже побудували 3 черги, по Клиновому 2 черги запланованих, з 2 черг ми вже 1 почали виконувати, по Юрінцях, по Крівці ми вже виконали. От я сьогодні говорив знову, що ми почали будувати спортивний комплекс, вже це передбачено в стратегії розвитку. Дарина Денисенко, Максим Захарченко і Сатанова для інформаційного випуску.